Німецьке видання Билд Збройні сили Німеччини «Бундесвер» готується до можливої гібридної атаки Росії на східний фланг НАТО протягом лютого 2024 року. Про це повідомило видання Bild з посиланням на конфіденційний документ Бундесверу. Згідно із зазначеним документом, ескалація конфлікту між Росією і НАТО може відбутися вже у лютому поточного року. Секретний документ Міноборони Німеччини, що має статус Секретна інформація тільки для службового використання, ретельно описує можливий шлях до конфлікту між Росією та НАТО. Дії Росії та альянсу розглядаються місяць за місяцем. При цьому кульмінацією є розгортання сотень тисяч солдатів НАТО та необхідний початок війни влітку 2025 року. Відзначаючи сценарій із документа, БИЛД. З огляду на питання безпеки не розголошує всі подробиці щодо чисельності та руху військ НАТО. Запущений у лютому 2024 року сценарій оборона альянсу 2025 передбачає, що Росія ініціює новий етап мобілізації, призиваючи ще 200 тисяч осіб до армії. В результаті Кремль починає весняний наступ в Україні, який до червня відступає українську армію.